Афганці для українських військових. Благодійний концерт організували воїни-афганці. Зранку на площі біля пам'ятника Зигіну звучали патріотичні пісні. Таким чином збирали кошти на потреби української армії. Як результат, військові з Полтави відправляються в зону ООС з відремонтованим автомобілем. Втім, багато коштів зібрати не вдається. Голова спілки воїнів-афганців Олександр Бузецький говорить, хто не відчув на собі болю війни, не зрозуміє необхідності допомоги один одному. Благодійні концерти проходять по два рази на тиждень у різних містах України. Кошти передаються інвалідам-афганцям та українським військовим на Сході. Треба допомогти на ремонт автомобіля 54-ї бригади АТО. Машина зараз тут на ремонті. Отремонтують машину, потім жену туди. Їздимо в Луганську область, Новоайдар, Сєвєродонецьк. Їздимо, допомагаємо хлопцям теж.